Моє вітання всім глядачам телеканалу «Буковина». В ефірі прогноз погоди на вівторок, 26 вересня. Отже, на території Буковини цього дня мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер східної чверті 5-10 метрів за секунду. По області нічна температура повітря коливатиметься в межах 7-12 градусів тепла, денна плюс 16, плюс 21. У Чернівцях цього дня мінлива хмарність, опадів не буде. Вночі та вранці очікується слабкий туман. Температура вночі становитиме 9-11 градусів тепла, вдень плюс 18, плюс 20. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1999 році – плюс 27, а мінімальна – у 1957-му – близько нуля. Час сходу сонця – 26 вересня, 7 година, 7 хвилин, а заходу – 19.07. Тривалість світлового дня – 12 годин. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перемикайте! Далі рубрика «Цей день». Двадцять 26 вересня іменини святкують Валерій, Ілля, Корнелій, Леонтій, Лук'ян, Петро та Юліан. 26 вересня народився Петро Порошенко, президент України, та Володимир Єленєв, директор обласної комунальної установи Чернівецький обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Далі для вас календар за місяцем. Залишайтеся з нами. Двадцять 26 вересня – сьомий день у календарі за місяцем. В цей день потрібно гнати від себе погані думки і налаштовуватися на позитив. Важливо обдумувати кожне слово та вчинок, бути відповідальним і обережним. На цю годину в мене все. Гарної погоди вам на дворі, у кожному серці та в кожному домі. Будьте з нами, хай щастить!